Писанки, які не треба фарбувати. У Польщі вправляються у різних техніках до католицького Великодня. Зокрема, згадують давні традиції, як прикрашали яйця нитками та очеретом. Що з того виходить, дивіться у нашому сюжеті. У яскравій вишиванці з плетеним коміром Галина Вітовська працює над своїми писанками. Вона народна майстриня із 40-річним стажем. У Любліні має свою крамничку, де не лише продає національні сувеніри, а ще й навчає всіх охочих польських традицій. До Великодня влаштувала майстер-клас для дітей із прикрашання писанок. Матеріал, з яким ми працюємо, дуже м'який і приємний на дотик, але з ним треба бути дуже обережним, адже він може швидко зламатися. Матеріал, яким прикрашають писанки в Польщі, справді незвичайний. Жодних фарбників у ньому немає. Переважно тільки природний матеріал, який майстриня Вітовська збирає сама. Мені треба десь місяць, аби зібрати пагони комишівника. Це треба робити на ранніх стадіях його росту. Це нелегко, адже він росте в заболочених місцях, тож без гумових чобітків не обійтися. З молодого очерету, а точніше з внутрішньої частини пагонів, майстриня робить заготівлю для прикрас. На вигляд це слабо нагадує рослину, скоріше спагетті. У такий спосіб традиційно прикрашали писанки до Великодня в північно-східних регіонах Польщі, де проживає велика громада поляків-курпів. Людям дуже цікаво, що за матеріал використовують для курпських писанок. Чомусь усім здається, що це спагетті або якийсь крем. А насправді це очеретне волокно. Усі диву даються, як таке взагалі можливо. Природний матеріал для писанок білий. Його не фарбують, а просто приклеюють до яйця різними візерунками. Ну а кольору додають нитками. Є дуже багато варіантів візерунків, якими можна прикрасити писанку. Не лише зигзагом усе викласти, а й маленькими кружечками. Виходить дуже красиво і яскраво. Це давня традиція – прикрашати писанки такими орнаментами. Для курпів ці кольори і форми дуже характерні. Ми вбираємося в одяг, вишитий зеленими, чорними, рожевими і жовтими нитками. Великдень у Польщі католики відзначатимуть 1 квітня. Писанки – це невід'ємна частина релігійного свята. Поляки хваляться, що перше розфарбоване яйце на їхніх теренах знайшли ще в 10 столітті. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».